Прийшов до тями і вже дав свідчення. У Херсоні у лікарні з коми вийшов охоронець вбитого бізнесмена. Готові до бою. В Україні завершились державні випробування нового високоточного ракетного комплексу «Вільха». Заздалегідь були розроблені ролі злочинців. Телетріумф на Сумщині. Злодії викрали цілу фуру із телевізорами на 5 мільйонів гривень. Четвер, 18:15 на годиннику. Маємо новини, варті вашої уваги. Знову пекло на фронті, артилерійські обстріли, десятки поранених. ФСБ збираються приєднатися до українських травневих свят та драгер. Життєдайний на Львівщині патрульні зцілили глухонімого водія. Це спецкор, і ми починаємо. 32 роки тому на атомній електростанції стався вибух, що призвів до найбільшої у світі техногенної катастрофи. Україна відзначає трагічну річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні вночі ожило місто Привид, Прип'ять. Працівники зони відчуження та колишні мешканці запалили символічні 32 оберемки свічок на центральній площі. Ще сотні вогників майоріли у навколишніх будинках. Вранці тисячі людей віддали шану ліквідаторам в містах України. У столиці відкрили меморіальну дошку одному з перших, хто прибув на місце пожежі та особисто очолив ліквідацію аварії, Пилипу Десятникову. Слідчі змогли опитати охоронця убитого напередодні в Херсоні бізнесмена Ігоря Пащенка. Увечері лікарі таки допустили поліцію до пораненого. Втім, що той розповів, не розголошує. Стрільця, який поранив охоронця і застрелив Ігоря Пащенка, досі розшукують. Основна версія слідства – бізнес-діяльність убитого. Його дружина каже, чоловік помер фактично на її руках. Каже, останнім часом їх сім'я жила у постійному страху через погрози, які отримував її чоловік. А тиждень тому їм телефоном анонімно повідомили, що на Ігоря готується замах. Родина загиблого звинувачує у замовному вбивстві колишнього мера Херсона Володимира Сальда, з яким загиблий мав майновий конфлікт. Володимир Сальдо ж звинувачення категорично відкидає і запевняє, що теж отримував погрози і призначив винагороду у 50 тисяч гривень тому, хто допоможе розкрити вбивство Ігоря Пащенка. Нам поступила інформація від общих знайомих, що на моєго мужа готується покушення. Він взяв охрану, ми старались бути акуратні, осторожні, нігде не ходили, не їздили. Вот. И только вчера он решил прогуляться со стоянки вечером, получил 2 огнестрельных ранения в голову. 8 українських захисників зазнали поранення, ще 3 – бойове травмування із 76 разів з усіх можливих калібрів і типів наявного озброєння. Терористично російські війська обстріляли позиції української армії на Донбасі протягом минулої доби. Зокрема, на Луганщині були обстріляні позиції поблизу Новолуганського та Світлодарська. Серед іншого, ворог застосував там артилерію 152-мм калібру. Та на Донеччині чужинці гатили по оборонцях майже всіх населених пунктів вздовж лінії фронту від Зайцевого до Широкиного. Гарячий матеріал з лінії фронту вже готується до ефіру. Російські спецслужби вербували українців для організації кривавих провокацій на травневі свята. СБУ затримала 2 киян і 3 жителів Одещини, які на сторінках у заборонених в Україні мережах ВКонтакті і Однокласники підбурювали людей у південних та східних регіонах до масових акцій протесту. А також поширювали повідомлення для розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На допиті зловмисники зізнались, що адміністрували антиукраїнські спільноти за вказівкою кураторів з Росії. Фінансувати акції теж мали росіяни. Кожному учаснику планувалось платити від 500 до 1000 гривень. Где-то в начале марта он предложил мне заработать денег. Я должен был к концу апреля найти в соцсетях людей, которые за деньги будут устраивать провокации во время проведения мероприятий на майские праздники в Киеве под видом профашистских организаций Украины. Я допускал, конечно, что он имеет отношение к спецслужбам России, но меня это не смущало. Людей я находил в тих же проросійських групах ВКонтакті, а також Телеграма. 7-місячна дівчинка померла, її 4-річну сестричку ледве вивели з алкогольної коми.
Трагедія сталася у багатодітній родині на Одещині. П'яний батько міцно спав, а матері вдома не було. Коли вона повернулася, застала двох доньок непритомними. Немовля застрягла між диваном та стіною. Униз головою. Дитина померла дорогою до лікарні. Остаточну причину смерті ще не з'ясували. У старшої 4-річної дівчинки діагностували сильне алкогольне отруєння і її змогли врятувати. Батька затримали. Ні він, ні дружина ніде не працюють. У них залишилося 8 дітей. Вони жили і за счет тих коштів, які платила держава на цих діток. Батько, він якби не був замічений постійно, що він вживає алкогольні напої, але були в нього сриви. Руки за спину працюють спецпризначенці. Так, у Кабміні брали чиновника під спалахи десятків телекамер. Це березень 15-го. Тоді очільника державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського разом із заступником арештовують на очах прем'єра і колег-міністрів. Із уряду їх показово виводять у кайданках за підозрою в корупції. Нібито закуповували паливно-мастильні матеріали за завищеними цінами. Тоді ж Кабмін відсторонює Бочковського від посади. Минуло 3 роки, і ось воно диво. Керівника ДСНС поновлено на роботі рішенням окружного адмінсуду Києва. Нібито тоді воно було незаконним. Більше того, Феміда постановила відшкодувати чиновнику усю зарплату, що він не дорахувався за 3-річний прогул. Афера на 5 мільйонів. На Сумщині затримали зловмисників, які примудрилися викрасти цілу фуру з телевізорами, усього понад 1000 штук. Масштабна крадіжка сталася напередодні Нового року. Вантажівка з технікою, що прямувала з Росії до Києва, безслідно зникла. Щойно перетнула державний кордон. 4 місяці її шукали правоохоронці і таки знайшли у гаражі неподалік міста Глухів. Майже всі телевізори зловмисників вже встигли розпродати. Затримали 4 підозрюваних. Як з'ясували, злочин планували майже за голлівудським сценарієм. Заздалегідь були розроблені ролі злочинців за рахунок того, що один з співучасників за підробленими документами, які підробили самі учасники групи, працевлаштувався на транспортну фірму, за рахунок чого група отримала тимчасово доступ до вантажівок, в яких знаходились матеріальні цінності. Російських шпигунів вигнали з Америки, аби там нікого не отруїли. Телеканал CNN, посилаючись на власні джерела, повідомляє, багатьох з тих 60 номінальних співробітників російських дипустанов у Штатах підозрюють у тому, що вони розшукували в Штатах зрадників режиму Путіна та Радянського Союзу. Стара кадебійська система не змінилась. Яна Слісарчук про дипломатично-шпигунські війни. Детальніше. Люди, що зрадили радянську чи пострадянську російську систему і втекли до Сполучених Штатів, дістають тут притулок, громадянство і систему захисту свідків. Нові імена, нові особистості, аби старі колеги не знайшли. Офіційно ані ЦРУ, ані Білий Дім нічого не коментують. Мовчить і російське посольство. Поза камерою американські розвідники говорять журналістам, росіяни шукали у Штатах своїх зрадників. Можливо, саме для того, аби ті повторили долю Скрипалів. Саме до Сполучених Штатів збираються перевести отруєного в Британії колишнього російського шпигуна з донькою. Тому що Британія зізналася, охороняти їх життя від подальших замахів – надважке для неї завдання. У розвідки США росли підозри, що росіяни готувалися до замахів на російських іммігрантів до Сполучених Штатів, яких Кремль називав зрадниками чи ворогами. Крім вигнання 60 працівників дипустанов, минулого місяця Сполучені Штати також закрили російське консульство в Сіетлі. За день після того, як звідти в зазначений строк виїхали росіяни, замки з дверей збивають американські інспектори, аби обшукати споруду. Російське МЗС транслюється на Фейсбуці з обуренням. Це дуже сумний день для російсько-американських відносин. Це новий удар. Бачите, російський прапор. Отже, це власність Російської Федерації. Але Державний департамент Сполучених Штатів заявляє, опівночі споруда перестала належати дипломатам за розпорядженням Білого Дому, який позбавив росіян консульства в Сіетлі. Отже, вона перетворилася на звичайну оселю, позбавлену дипломатичного імунітету, яким користувалася раніше. А тому жодного порушення міжнародного права не сталося. Зі Сполучених Штатів Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2. Вітер не зламав Вільху. Українські конструктори завершили тестувати високоточний ракетний комплекс «Вільха». Thank you.
За ефективністю ураження цілі комплекс має перевершити радянські прототипи «Смерч» та «Точку У». Планується, що ракети нового високоточного комплексу будуть вражати цілі на відстані понад 100 кілометрів із точністю плюс-мінус 15 метрів. При використанні GPS-коригування вогню ракета може знищувати не лише наземні, а й надводні цілі. Також проходять випробування для ураження цілей у небі, що може зробити цей комплекс універсальним. Нова зброя має надійти до війська вже цього року. Від 120-го калібру до 152-го, що тільки не падає на світлодарській дузі. Причому зі страхітливою регулярністю домовленості нікого на тому боці не бентежать. Найбільше потерпають жителі селищ Луганські та Новолуганські. Там іще свіжі сліди від учорашніх обстрілів. Бачив на власні очі Олександр Моторний, а чи бачили спостерігачі ОБСЄ? Питання відкрите. Аж надто яскраве ранкове сонце і звуки зазвичай притаманні миру. Від набережної тутешнього водосховища уся світлодарська дуга відкривається як на долоні. Але така ідилія, кажуть наші військові, штука надзвичайно оманлива. Ну тут буває отак тишина, і так же бой швидко може початися, моментально буквально. Починаються прильоти. Нині у Світлодарську, каже бабця Ганна, навіть батьків нібито просили не приводити малечу до дитячих садків та не відпускати до школи. Неспокійно, шумно. Вчора взагалі сильно шумно було, а сьогодні теж шумно. Вон жінка в туалеті просиділа на дачі, і в домі диван отак підпригував. От, ну що, тихо. Район Миронівського, селище Луганське, околиці Світлодарська та Новолуганське. Воно саме по інший бік водосховища від початку тижня не бомбардувала хіба що авіація. Бахали дуже громко, навіть в огороди село прилітало к людям. Насправді прилітало, вибухало та руйнувало вороже залізяча не лише городи. Начали позавчора, двинули попадання, тут були по полю і по тренхату. Ось просто подивіться на ці осколки. Я впевнений, що за роки війни наші глядачі бачили такі десятки, сотні, тисячі, можливо, навіть мільйони разів. Нічого надзвичайного, але кожен раз, коли береш їх до рук, усвідомлюєш, що не доведи Боже, якщо ось таке влучить не просто в землю або навіть житловий будинок, а розірується десь поблизу людини. Оце от міни, високоймовірно, що 120-міліметрові, це вже інший сплав, бачите? І нарізка значно більша. Високоймовірно, що це був артилерійський снаряд 152 міліметри. Учорашня перша хвиля масованої ворожої артилерійської атаки розпочалася, твердять місцеві, не було ще й 7-ї ранку. Тривав обстріл понад годину. Помешкання пані Лідії почало розлітатися на друзки під час іншої, наступної хвилі артилерійського удару, коли сонце вже наближалося до заходу. 4 години. Це в день прямо? Да, в 16 часов. На її будинку, буквальному розумінні, не залишилося живого місця. Двері була, це вже прикрутили, взагалі аж так зрісло. Вон дерево. На подвір'ї, стінах та даху капітальної цегляної споруди сторонній просто не відрізнить, де давні відмітини часів ще дебальцевського пекла 15-го року, а де свідчення останньої шаленої ворожої навали. Пані Лідія усе знає на пам'ять. От, видите, ще один. От там во дворі ще один. А там яма страшенна, ми то закидали трохи її, тому що пособиралися. Було все, кругом по всьому метам. Не знаю. На цій вулиці не живуть люди, зі сльозами на очах розповідає жінка. І не тому, що село їм не до вподоби. Просто існувати тут – то суцільне самогубство. Тут я б жила, тут уже б... там же була б. Тут ніхто не живе, вже краю нашого немає. Ближче до центру села, напередодні, після вибуху ворожого снаряда, скалками одному із місцевих посікло ноги. Бійці кажуть, поранення у чоловіка неважке. Водночас, поглядаючи на суцільну руїну, і цивільні, і військові визнають, те, що у Калиновому за 3 дні вибухового пекла минулося без загиблих – справжнє диво. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2. Повернення додому. Єдиний китайський авіаносець, який колись був український, повернувся у порт приписки після масштабних навчань. Авіаносець Ляо Лін у супроводі есмінців та фрегатів з десятками винищувачів J-15, скопійованих, скуплених в Україні Су-33, кілька тижнів борознили західні простори Тихого океану та прилеглих морів. Китайські військові кажуть, навчання відбулися за графіком, усі завдання виконано. Історія єдиного китайського авіаносця Ляо Лін бере початок на Чорноморському суднобудівному заводі в Миколаєві. Під назвою «Варяг» українці довели його до готовності у 67%. Утім, на більше не вистачило грошей.
Його продали у 92-му році Макао, нібито для переоблаштування під казино. Утім, у Піднебесній швидко змінили плани і довели авіаносець до пуття. Тепер Ляолін – гордість Китайської народно-визвольної армії. Повернути життя до Чорнобильської зони. Скільки потрібно часу, аби радіаційно заражена територія стала чистою? Вже рік вивчають фахівці з Японського університету Фукусіма. В українському Чорнобилі вчені досліджують, як переміщуються радіоактивні атоми у водоймах, ґрунті та повітрі, аби потім застосувати знання у себе на батьківщині в зоні відчуження Фукусіма. Один день із науковцями провів Антон Страшко. Конічуа. Конічуа. Добрий день. Із Йошикумі та Ясногорі ми зустрічаємось біля річки Сахан за кілька кілометрів від Чорнобильської атомної станції. Фахівці хутко вдягають захисний одяг, зі строкатої торби дістають прилади. Ви будете пірнати? Ні. Ми зараз відбиратимемо воду з річки. Проб води беруть кілька. Одну із саморобної колби, що уловлює мул із радіоактивними часточками, її привезли із собою. Інші зразки проточної води занотовують показники рідини, набрану у контейнери воду відправляють до українських лабораторій. Чому 16-те? Як? Сьогодні 16-те. А, вже 18-те. Ця вода має осад мулу, а ця проточна. Ми маємо їх порівняти. Далі у вчених запланований обід. Дорогою розповідають, в Україні працюють уже рік, по кілька днів щомісяця. В обмін на знання Японія надала київським інститутам дороге обладнання та можливість взяти участь у дослідженнях. За 3 дні ми маємо відвідати онаж скільки водних об'єктів. Разом із 2 гідрологами у зоні працюють ще кілька фахівців, які вивчають ґрунт, повітря, тваринні та рослинні світи. За мету – зрозуміти поведінку радіоактивних атомів упродовж років та користуватися цими знаннями у себе на батьківщині. 7 років тому під час землетрусу на атомній станції Фукусіма сталася аварія. Японська зона відчуження, як і українська, сягнула 30 кілометрів. Найбільша відмінність наших зон відчуження – клімат. У нас удвічі більше опадів. Це гірше. Обідають японські науковці у їдальні атомної станції. А яка ваша улюблена українська страва? Саро. Сало? Yes. Ми їдемо до іншої групи, туди, куди журналістів зазвичай не запрошують. Ще донедавна уся ця територія була ставком охолоджувачем для станції. Он вона зовсім близько. 4 роки тому помпи, які підкачували воду, вимкнули, ставок обмілів. І як не дивно, зараз, якщо піднести прилад до піска, рівень радіації трошки більше за норму. Вже зараз вже забруднення 2 рази нижче, ніж було. Кілька років тому Марк працював в Київському інституті. У 2013-му його запросили до Японії. Вони отримали машину часу. Їх дуже цікавить, що буде через 30 років з цим стезієм. В Україні японці працюватимуть ще 4 роки, але вчений певен, у швидкості відновлення життя на забруднених територіях японці нас уже випередили. І щонайменше на кілька десятиліть. Вони більш ніж третина зони відселення, люди повернулися обратно. У нас в Україні 30 років після аварії нічого не змінилося. Чи зменшиться колись Чорнобильська зона відчуження і в полишені села повернеться життя, питаємо в професора Фукусімського університету. Можливо, цю землю й будуть використовувати, але це питання радше не до японських науковців, а до українських чиновників. Із зони відчуження Антон Страшко та Павло Бориско, спецкор 2+2. Злочин та кара через 7 років в одній з найскандальніших справ Миколаєва. Тамтешня поліція оголосила про підозру чоловіку, який на смерть збив на авто молоду жінку. Олексій Казиміров за кермом Мерседеса на пішохідному переході збив жінку і втік з місця пригоди. Його засудили на 6 років. Утім, за ґратами він пробув лише кілька місяців через нібито пухлину мозку. Утім, із соцмереж видно, що весь цей час Олексій Казиміров не лікується, веде розгульне життя, про що регулярно звітує у соцмережах. Водночас присуджено матеріалу шкоду рідним загиблою так і не виплатив. За це тепер і відповідатиме. Мне тяжело то, что со мной дочки нет, самого любимого человека. Это боль, которая не пройдет просто никогда в жизни. Вже 7 років батьки загиблої Юлії Смірнової самі виховують онучку Софійку. Коли дівчинці був лише рік, її маму на пішохідному переході збило авто Олексія Казимірова. На нас називають мама-папа. Ну, знають, що у неї 2 мами. Казимиров не понес ні морального, ні матеріального ущерба, він не відсидів. Того дня Юлія поверталась додому з інституту, дорогу переходила по зебрі на зелений сигнал, коли її на швидкості збив елітний Мерседес. 20-річна дівчина загинула на місці.
За кермом авто був 22-річний Олексій Казиміров. З місця ДТП він втік. Його затримали за кілька годин і присудили 6 років ув'язнення. Але у Дар'ївській колонії чоловік пробув лише кілька місяців. Все через діагноз. У нього онкологія, там остання стадія, як утверждали і його адвокати, і його врачі. Вот, значит, и что дальше вообще, и там, значит, даже вставал вопрос, что ему там жить осталось полгода. Батьки Юлії впевнені, діагноз Казимірову підробили, адже всі 7 років після трагедії спосіб життя чоловіка, судячи по фото із соціальних мереж, не відповідає смертельній хворобі. Он не чувствує себе вообще виноватим. По всім його соцмережам жизнь у нього удалась. Гуляє, розслабляється там. По барам, по всьому, причому це не скривається. Да, смертельно больною. Нейрохірург Володимир Антаков – один з лікарів, які робили заключення для суду. Всі звинувачення відкидає, мовляв, пухлину в чоловіка виявили задовго до аварії, і він був прооперований у Москві. У больного дійсно була онкопатологія. Із-за опухолі нарушене поле зрення, тому він боковим зрінням не бачив, він не мог. Мог не увидеть действительно. Ну как же ему права выдали? А вот это уже вопрос сотрудникам ГАИ. Крім ув'язнення, суд позбавив Олексія Казимірова прав, але відсутність документа не заважає чоловіку сідати за кермо. Тільки за останній рік його тричі зупиняли копи і щоразу складали протоколи. Знаходився за кермом транспортного засобу і мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Елітні машини, вечірки у клубах та дорогий відпочинок – так виглядає життя Казимірова на його власних фото. Натомість 250 тисяч гривень моральної шкоди, які призначив суд рідним загиблої, він так і не заплатив. А автомобіль, на якому він збив дівчину і який мав бути гарантією виплати, зі штрафмайданчику зник. Буквально після рішення суду, що вона повинна, уходити, з торгів в счет погашення. Ну, машина зі стоянки щезла. Саме за борг перед рідними Юлі Олексію Казимірову і оголосили підозру. Казиміров демонстрував своїм способом життя, що він має таку можливість відшкодувати, однак категорично відмовлювався відшкодовувати збитки. Обирати запобіжний захід суд буде 2 травня. До цього часу підозрюваного відпустили додому. Утім, тут його немає. Хотіли поговорити з Олексієм Казиміровим. Ні, нікого вдома, я тут працюю. Но он тут проживает. Ну, вообще это тут прописано. Олексію Казимірову загрожує до 8 років ув'язнення, але в тому, що він з'явиться на суді, родина загиблої дівчини сумнівається. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. У Львові не через втручання Святого Духа, а завдяки патрульним поліцейським сталося диво зцілення одного з водіїв. Що ви бачите? А світло було і ви забули включити, так, чи що? Короче, огляд проходимо на місці, якщо нулі, то їдете далі. Ви пишете, що завдяки тому інспектору я заговорив. Дуйте. Напередодні близько півночі львівські патрульні помітили автомобіль, що їхав з вимкненими фарами. Після зупинки водій немов німий спілкувався з патрульними. Лише жестами інспектори відчули від горе-водія запах алкоголю, але на місці перевірку він пройти не зміг, попри численні спроби продути апарат. У лікарні до кермувальника поступово почав повертатися дармовий, врешті він зізнався, що був на підпитку. Одне табло вже горить ідеально, з другим ще працюють ще кілька днів, і трава стане смарагдовою. Національний спорткомплекс «Олімпійський» 26 травня прийматиме фінал футбольної ліги чемпіонів. Робітники стадіону перевіряють кожну деталь. Можливо, мінятимуть сидіння вздовж поля, щоб, наприклад, тренерам Зінедіну Зідану та Юргену Клопу було комфортніше. А от роздягальні готуватимуть тільки після півфіналів. Бо ще не зрозуміло, чиї ж імена писати на шафах. Стас Фещенко теж інспектував готовність «Олімпійського». Тут вболіватимуть 60 тисяч англійців та іспанців. А може навпаки, німців та італійців. Які команди, з'ясуються лише наступного тижня. Та вже зараз стадіон «Олімпійський» ретельно готується до 3-го, найважливішого в своєму житті – турніру. Після Олімпіади та Чемпіонату Європи – фінал Ліги чемпіонів. Стадіон починається з газону. Висота травинок має бути 22 міліметри. Зараз їх вкорочують, удобрюють і поливають. Травинки притискають у протилежних напрямках, виходять різнокольорові смуги. За стандартом УЄФА їх має бути 18. За цим пильно стежить головний агроном. Тоненькі ворси – це молоденька трава, це найтонші. Вони буквально тільки на цьому тижні посходили. Візуальний стан газону, я б не назвав його зараз ідеальним. Хоча, можливо, для людей він вважається зараз чудовим, хоча ще є куди нам йти, тому через неділі-дві
у нас буде поле в ідеальному стані. Вихід на поле оббивають панелями. Вони будуть у кольорах футбольних команд. Так ви їх будете фарбувати ще, чи що? Ні, у нас є красиве ломпліта, називається, ламінат. Табло працює, дах не протікає, його перевірили раніше. Майже 500 камер стежитимуть за безпекою на трибунах. Порушника легко ідентифікують за секунди. От люди сидять на сидіннях, ми можемо точно побачити, що робить чоловік. Можливо, заборонені банери якісь, от, драки. Спускаються стюарди, охрана, от, говорять, що це заборонений банер. Ще доведеться працювати над місцями для журналістів. Їх очікують 1500. Кожному треба електрика та інтернет. Поки що прес-ложа куди менша. На сьогоднішній день у нас 300 з лишнім міст. Тобто можете приблизно прикинути, 300 нам потрібно зробити в 5 разів більше. Олімпійський називають 70-тисячником. Та матч зніматимуть щонайменше 30 телекамер. Треба місце для них. А ще для людей з обмеженими можливостями. Тож фанатів міститься менше. Буде приблизно где-то, наверное, 62 тисячі. Роздягальні поки що не чіпають. 3 травня, як визначаться фіналісти, Реал, Баварія, Ліверпуль чи Рома. Їхні менеджери приїдуть і самі виберуть гравцям стільчики та шафки. Вишка піднімає електрика на висоту 35 метрів. Перевіряють кабелі. До фіналу підготували ексклюзивний варіант підсвічування олімпійського. На кшталт такого. Та до 26 травня нам його не покажуть. Станіслав Фещенко, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2. Пробіг на червоний, готуйся сушити штани. У Китаї з пішоходами, які порушують правила дорожнього руху, вирішили боротися водою. У китайських містах встановлюють спеціальні стовпи, які мають сенсори руху та реагують на пішоходів, які не дотримуються правил. Необачних китайців пристрій попереджає, що перехід дороги може бути небезпечним. На хаб, які таки вирішили перебігти на червоний, обливає водою. У деяких місцях на переходах ще й встановили камери, аби фотографувати порушників, а їхні портрети потім показують на великому екрані поблизу дороги. І наостанок торкнутися неба – новітня українська розробка. На держпідприємстві «Антонов» вже 2 роки у цілковитій секретності конструюють і вже навіть будують новий військово-транспортний літак. Головний партнер по програмі – Туреччина. Який вигляд матиме нова антонівська машина та коли її побудують? У матеріалі Олександра Загородна. Це ж треба було прилетіти з України аж сюди, до Туреччини, щоб дізнатися про новий український літак «Ан-180». На Антонова кажуть, вони використають увесь свій багатий досвід і сподіваються, це буде найкраща транспортна машина. На виставку «Євразія» Україна привозить макет, але у Києві вже перейшли до робочого проєктування Ан-188-го. Більше того, почали будувати фюзеляж. 2 роки новий літак тримали у цілковитій таємниці. Ця ініціатива почалася приблизно 4-5 років тому назад. А новий виток отримала 2 роки тому назад. І фактично вже ініціатором початку технічної реалізації цього проєкту виступили саме наші турецькі колеги. Підписані початкові меморандуми і так звана роудмеп. Ан-188 – середній військово-транспортний літак. 4 сучасних турбореактивних двигуни. Це для надійності. Фірмові – короткий зліт-посадка і цілковита автономність на непідготовлених аеродромах. Вантажопідйомність – до 50 тонн. У всьому діапазоні температур, у всіх висотах, на всі аеродроми обезпечують посадку. Директор програми Ан-188 каже, подібні літаки у світі проєктуються за мільярди доларів і 8-10 років. Такий самоліт Антонов готовий завершити його постройку і спитання в течение 4-4,5 років. Турецька армія вже давно придивляється до українських транспортників. Поки по Ан-188 домовляються, на Ан-178 турки літають уже 2-й день. Учора Анталію розглядав командувач турецькою жандармерією. Сьогодні літають військові з поліцейськими. Усі 40 хвилин вони жваво обговорюють політ. Хороший політ, дуже добре. Туреччина має 2-гу у Європі за чисельністю армію та ще й величезну територію. Тепер вони хотіли б мати ще й сучасні військово-транспортні літаки. І це можуть бути українські, а не. З Анталії Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.